Так, друзі, підготував я ще деяку кількість книг. Давайте роздивлятись далі. Ось така книга Жюль Верн «Діти капітана Гранта». Ну, стан у неї вже не дуже. Це перевидання, а друкується воно. Я таких декілька книг знаходив уже. Саме оцей «Золотий вік». Це перевидання по 12-томнику, здається. Так, ось тут написано по 12-томнику, який виходив у 1956-му. Ну, він там декілька років виходив підряд. Цей 12-томник мені, до речі, подобається найбільше. Він такий синенький. Ось. А це вже перевидали його. Ну, по якості, звісно, набагато гірше, чим в радянський час. Але це таке діло. Так, далі. Будь ласка, Шарлотта Бронте, Джейн Ейр. Дуже відомий твір. Це серія «Популярний роман». Також, мабуть, ой-ой-ой, вже розклеївся. Це де вже перевидання 93-го року. Ось, суперобложки таке. Як воно виглядає? Виглядає ось так. Ну, взагалі-то можна підклеїти. Нічого страшного в цьому немає. Ось, так що, так. Далі. «Основи маркетинга». Така книга. Яких років, мабуть, уже. Є тут десь якась відмітка чи немає? Не бачу. Ну, не знаю, наскільки вона актуальна. Ось такий «Основи маркетинга» книга. Так. Так, далі. Футбол. Ага, тут, мабуть, команди, матчі. Все тут показано. За скільки? За рік, на рік, мабуть. Ось так. Не знаю, можливо, хто про футбол колекцію збирає якихось книг. Можливо, вона буде йому актуальна. Може, хто знає, пишіть. Так, якась старенька книга, дуже пошарпана. Так, ага. Роман в трьох книгах. А, цікава печать, до речі, що це якась бібліотека Хреновської. Ну, така ось Хреновська бібліотека. Ось так. Ну, книга, звісно, вже все, друзі. Їй вже настав кінець. Так, далі. Грін. Ось таке з 90-х років видання. Ну, в гарному стані. Ось які твори входять. Сюди ілюстрацій немає. Ось так. Далі. Так, ринг за колючою проволокою. Що це таке? Може, тут десь є інформація. Потрібно подивитись. Герой Бухенвальда. Це щось про концлагерь, мабуть. Так, ось написано. В основі роману викладені достовірні факти про боротьбу Бухенвальді. Так, ось така ось книга. Свирідов. Так. Так, далі ще один том. Так. Ну, таке я навіть акцентувати увагу не буду. Це якісь. Так, Паустовські повісті. Видавництво «Веселка», Київ. Та попадалась мені неодноразово в шкільній бібліотеці ця книга. Може, трошки вітер, друзі, вибачте. Так, четверта частина Маріани. А це Анжеліка Маріана. Це дуже часта знахідка. «Завітаю кожну домівку». Так. Дітки малювали.
Не знаю. Ось це в такого. Ось така ось книга. Буває, друзі, попадається багато цікавих книг. Буває таке, що не цікаві. Собачки вон гавкають, також вибачте. Так. Це війна з Наполеоном, здається, був такий. Так. Ось він сам був такий. Був такий фельдмаршал. Це наполеоновські війни. Так. Далі знову Жюль Верн. Багато Жюль Верна хтось полюбляв. Також видання, приклад видання з 90-х. Так, 92-й рік. Харківське видання. Присутні ілюстрації. Ось. Так. Поїхали далі. Ух. Оце зачитали Джейн Ейр, дивіться. І клеїли її. І що тільки не робили, але вже все. Це вже книга. Це вже макулатура, друзі. Ось вона, як виглядає, бачите? Цю книгу вже ніяк ти не спасеш, нічого з нею не зробиш. Так. Що за жахи якісь? Якийсь переклад шведської, до речі. Про що це? Це детектив якийсь, чи що? Так, це детектив. Детективний жанр. Так, знову детектив. Що це таке? Ага, це про чекістів. Так, саморобна книга також. Знову детектив. Ну, багато їх видали. От 90-ті роки це просто був бум. Друзі, багато я їх знаходжу. Так, ще один том. «Війна і мир». Також, до речі, дуже відомий роман. Відомий роман. Зустрічався мені неоднократно в різних виданнях. Ось, так. Детектив. Багато детективів. Так. Також відома річ. Плаха. Це вже книга, вона вже підмочена. Також я знаходив цю книгу. Теж в поганому вона дуже стані. Так. Так. Дивимось. Ага. Приблизно зрозуміло, про що зразу по малюнкам. Так, революція, зрозуміло. Так. Так, Кольцов. А був такий поет Кольцов. Але це, мабуть, не він. Так, це якийсь інший. Так, до речі, ось цей роман. А, ні, це не цей роман, я сплутав. То є «Москва петушки». Так, то Веніамін. Забув як. Це не те. Так, ось така ось книга, такий ось автор. Так, далі. Книга із... ЖЗЛ. Ось таку особистість. Сергій Висоцький. Написав про коні. Так. Все змішалося. Люди і коні. Так. Ось така ось книга. Так, це знову якась, друзі, порнографія. Не буду показувати навіть першої сторінки. Так, тут книги в зав'язки. Зараз я буду потихенько доставати, бо зараз все, як завжди, попадає. Так. О, видавництво «Дедгіз». Цікаво.
зачитана, звісно, але видавництво спочатку було Dead Geese, а потім вже Dead Lead. Так, дивіться, така дарственний напис. Святом весни 1 травня. Ось так, 72-й рік. Ну, здається, всі сторіночки на місці. Дивіться, тут Dead Geese, які тут малюнки були. Які тут були малюнки. Цікаво їх переглядати. Особисто мені, я не знаю, як кому, друзі. Я на все висловлюю ж свою думку. А в нас на білому світі 8 мільярдів людей. У кожного свої думки. І нормально, що вони різні. Так, Тарзан. Також мені попадається цей Тарзан. Дуже багато разів. Так, це детектив. Поїхали далі. Я також не знаю, друзі, що тут. Я разом з вами розбираю, дивлюся завжди книги. Так. Так, ну це взагалі. Так. Ось така ось книга. Так, пішли, друзі, пішли такі ось романи. О, «Корабель приречених». Оце, до речі, цікавий роман. Чим він цікавий, друзі? Тому що цей роман я вже знаходив, дивився цю книгу. Ось вона, здається, в серії. Стрілочка така виходив. Це книга про «Титанік». От. Книга про «Титанік». Ось так. Така ось книга. Я ж кажу, вона мені вже попадалася. Так, знову Жюль Верн. Я навіть такого його романа і не чув. Так. 93-й рік. І не чув про такий роман, якщо чесно. Так, далі, далі. Я ж кажу, цей раз, ось бачите, таке, детективів багато. Дуже багато детективів. Може, щось гарне попадеться. Так, знову з серії це дитячий детектив. Ось, до речі, я знаходив, у мене є такий товстий двотомник, дуже гарне видання, де входять всі повністю. Ось Моріса Дрюона, «Прокляті королі». До речі, моя любов до книг розпочалася, можна сказати, саме з Моріса Дрюона, тому що колись, не пам'ятаю, в класі 5-му пішов я в бібліотеку і взяв от першу частину. Вона мене зацікавила, і я перечитав. Так, «Лілія і лев», здається, це перша частина. І я перечитав цю серію, потім, пам'ятаю, про мушкетерів брав, Дюма читав, і так потихеньку. Так, Марк Твен. Ось такі ось, ну, на жаль, це, наверное, правдинське видання. Так, правда, на жаль, вже все. Так, далі хто тут? О, Анатолій Рибаков, «Кортик». Ось так. Рибакова я багатенько читав творів, подобається він мені. Він потім почав там на політичну. Так, друзі, зателефонували мені. Трошки я збився за Рибакова. Почав він писати там і на політичну тему, писав там «Діти Арбату», 33-й рік і інші роки. Ну, саме ось там трилогію, починаючи з «Кортика», я читав. Дві перших частини мені сподобались, а остання там вже мені не сподобалось. Це не мій особистий смак. Так, зараз я ще тут трохи покажу, що тут є. Так. Ось. «Стов сокровищ». От таке от видання, бачите. І знову «Пригоди Бена Гана» знову сюди входять також. Таке видання з 90-х. Так.
якби дві книги було ось цього автора, це було просто чудово. Я б з задоволенням, кому потрібно, якщо зараз будемо дивитись, буде ще перша частина. Пишіть, друзі, тому що достатньо гарний це письменник. Ось у мене такий двохтомник є. Ось кому потрібно, пишіть, друзі, бо він дуже гарний. Так. Ну, стара, це взагалі дуже часто попадається. В такому виданні мені ще не попадались, а взагалі часто попадається. Трилогія тут. Київ, радянська школа. Так, садоводство. Так, адвокат ось такий, господи прости. Так, далі. Те саме, друзі, детектив. О, яка маленька книжечка, жалко, що розпадається. Шкода, шкода. Ай-яй-яй, шкода. Дітки постарались. Якась дівчинка Яна малювала, розвивала свої художні таланти. Ага. Шкода, також вирвано тут. А так, бачите, таке оформлення цікаве. Навіть м'яке переплетення, а цікаве оформлення. Так, і ось такої збірки, яка мені попадалась, також уже 150 раз, мабуть. Ось так. Далі, друзі, будемо дивитись. Я підготовлю зараз деяку кількість ще книг. І продовжимо. Кому подобається, дякую, друзі. Хто підтримує, дякую. Кому якісь книги потрібні, ось, будь ласка, переходьте в опис до каналу. Там є інформація, як зі мною зв'язатись. Далі буде. Так, друзі, привіт. Зайшов я сьогодні на прийомку. І є тут ось така невелика кількість книг. Я взагалі їх так уже передивився. І хочу сказати, що заберу я з них тільки одну книгу. Це для тих, хто мене питав, що я там все забираю, не все забираю. Та звісно ж, друзі, не все. Тільки щось цікаве особисто для себе. Це коротеньке відео я вставлю в якийсь розбір. Ось, будь ласка, така книга. Це якийсь гумор-сатира. Гумор-сатира. Буває по-різному. Буває багато книг привозять. А буває, ось, наприклад, це такий пакет маленький. Ось така книга. Чайка. Вона у мене є в видавництві «Шкільна бібліотека». Далі. Казки. Ну, це вже 2005 року. Таке не дуже воно вартує уваги. Дане видання дуже воно помальоване, там не вистачає деяких сторінок. Криничка. Це радянського часу якась книжечка. Так, тут казки. Це як джерело було. Так, а ось і джерело. Ось така книга. Ось вона. Так. Крилов. Шкільна бібліотека знову. Гоголь, Тарас Бульба, також шкільна бібліотека. Ось, дивіться, Марко Вовчок. Оцю книгу мені шкода. Я її заберу. Так. Лікарські рослини. Також цікава книга. Достатньо популярні такі збірники. Ну, навіть в такому вона стані, дивіться, ой, вибачте. Все рівно я її заберу, провірю, чи всі сторінки на місці. І те, за що я казав, бачите, ось чудова книга. З дуже гарної серії. Вона є більше форматна. Бібліотека української літератури. А це бібліотека української класики, видавництво «Дніпро». Така мало форматка. Ось я її
заради неї я зайшов і я її заберу. Ну, і оці, мабуть, також. Ось так буває по-різному. Ось такі казки також. Це вже також початок, мабуть, 90-х років. Добре, я ж кажу, я це відео вставлю в якийсь такий довгий розбір. Дякую, друзі.